Шановні члени Кабінету міністрів України, вітаю. Щойно ми скликали позачергове засідання Кабінету міністрів України. Тільки що надійшов офіційний лист від президента України щодо кандидатів для призначення в номінаційну комісію по визначенню керівника Державного бюро розслідувань. Ще раз нагадаю, що уряд декілька разів звертався до парламенту і до президента з необхідністю подати кандидатів, які будуть в номінаційному комітеті або в конкурсній комісії по обранню директора Державного бюро розслідувань. Це той орган, який на себе переймає основну частину всіх слідчих функцій, які до сьогоднішнього дня знаходяться в Генеральній прокуратурі України. На ваш розгляд вноситься пропозиція щодо призначення 6 з 9 членів конкурсної комісії на обрання директора Державного бюро розслідувань. Хотів би також нагадати, що в порядку денному засідання Верховної Ради України на минулому пленарному тижні був проєкт закону України про внесення змін до закону України про Державне бюро розслідувань, яке відтерміновувало набуття чинності закону України про Державне бюро розслідувань у зв'язку з тим, що був затягнутий процес з боку політичних сил щодо подання кандидатів до конкурсної комісії на призначення директора Державного бюро розслідувань. Мета була, щоб до моменту призначення керівника Державного бюро розслідувань і повноцінного функціонування ДБР функції слідства залишалися в органах прокуратури. Парламент так і не проголосував за відповідний закон, але уряд робить свою роботу. Ми призначаємо конкурсну комісію 6 з 9. Ми очікуємо від Верховної Ради України 3 кандидатів до конкурсної комісії. І постановою Кабінету міністрів України ми створюємо Державне бюро розслідувань як центральний орган виконавчої влади. На завтра ми призначаємо перше засідання конкурсної комісії для того, щоб розпочати процедуру призначення директора Державного бюро розслідувань. При цьому парламенту все рівно необхідно внести зміни до закону України про Державне бюро розслідувань для того, щоб функції слідства залишались в органах прокуратури до того моменту, доки Державне бюро розслідувань не почне повноцінно функціонувати. Таким чином, на розгляд уряду вноситься 2 питання. Перше питання про призначення персонального складу конкурсної комісії на визначення керівника Державного бюро розслідувань. Це перше. Друге – це постанова Кабінету міністрів України про утворення центрального органу державної виконавчої влади, а саме Державного бюро розслідувань.